Зрозумію. Справа не в тобі, а в мені. Хоча ні. Якраз в тобі. Ми так довго були разом, і нам було добре один з одним, навіть зручно. Ми були з тобою щодня і всюди разом. Ти навіть став частиною життя моїх друзів і всієї моєї родини. Але наші стосунки стали токсичними. І вони не можуть розвиватися далі. Я маю рухатись далі і йти вперед. До речі, скоро вони ще й стануть протизаконними. Так, можливо, спочатку мені буде складно без тебе. Але знаєш, я це переживу. Я хочу рухатись далі. Прощавай. І не шукай мене більше.